У КБ «Південне» впроваджена інноваційна технологія. Так зване ротаційне розкочування прийшло на зміну традиційним методом виготовлення корпусів ракетної техніки, що вимагають великих витрат. Переваги такого способу – спрощені конструкції, зменшення їхньої ваги, підвищення надійності і міцності, скорочення часу проєктування і впровадження у виробництво, економія матеріалів і в значному здешевленні виробничого процесу. Это уникальное оборудование, которое позволяет производить тонкостенные осисимметричные детали с очень высокой точностью. В результате постановки продукції на производство ми сокращаємо время этой постановки на производство і удешевляємо продукцію. У конструкторському бюро кажуть, відкриття нової ділянки дозволить забезпечити максимально замкнутий цикл виготовлення корпусних деталей ракетної техніки.